Луцький міський голова Ігор Поліщук продовжує піаритися на допомозі українським воїнам, яку влада придбала за бюджетні кошти. Про це написала на своїй сторінці у Фейсбук депутатка Луцької міської ради від фракції «Громадянський рух свідомі» Алена Точій. За словами обраниці громади, саме завдяки лучанам, активістам, які розпочали акції «Дрони замість бруківки», міська влада почала допомагати військовим. І найголовніше, усе це почали закуповувати завдяки податкам, які сплачують жителі громади. У жодному дописі Ігоря Поліщука, який активно звітував про доставлену допомогу на фронт, я не побачила найголовнішого – подяки людям, завдяки яким це стало можливим. До прикладу, ще півроку тому, коли мій колега Андрій Лучик публічно говорив, що нам треба серйозно збільшувати фінансування допомоги нашим ЗСУ, то отримав від міського голови безпідставні звинувачення у примітивному популізмі. Хоча саме завдяки спільній активній позиції активістів, військових і окремих депутатів наша влада зі слів перейшла до дій, і ця техніка була закуплена і буде закуплятися і далі, зазначила депутатка Луцької міської ради Алена Точій. За словами обраниці громади, мер міста жодного разу не подякував людям, що їх кишенця допомога була закуплена. Тому приписування міським головою заслуг всієї громади без згадки про неї виглядає зі слів депутатки лицемірством.